Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Формування нових обласної та міської влади вже завершено. Майже завершено, тому присвячуємо цю передачу їх особливості. Почнемо з обласної ради, яка зазнала змін ще два тижні тому. Після відставки регіонала Геннадія Михайленка її очолив депутат від «Батьківщини» Микола Клочко. На минулому тижні він, виступаючи перед журналістами, визначив пріоритети своєї діяльності на посаді голови обласної ради. Головні з них – ефективність і прозорість, і, зрозуміло, ніяких схем. Жодних схем вже не повинно бути. Всі, хто розповідає про те, що він там для когось збирає гроші – це ворог, це людина-провокатор. Будь-який випадок, який вам стає відомим, ви повідомляєте мені. Я або сам особисто, або помічники будуть розбиратися в кожному випадку. В умовах нестачі бюджетних коштів він планує скоротити кількість бюджетних програм до 20, а також вимагати від держави більшого обсягу нафтових коштів та зростання до 50% плати за використання корисних копалин, аби залишити ці гроші в місцевих бюджетах. В області також продовжують зводити об'єкти, будівництво яких було розпочато при попередній владі. Об'єкти добудовуватися, ми ж не можемо кинути на те, що вже там на стадії завершення. Це було просто не безгосподарно. Але я вважаю, нам не треба страждати гігантоманією. Наприклад, мені не зрозуміло, навіщо було будувати діагностичний центр окремо, да? Якщо у нас є проблеми по обласній лікарні. Щоправда, буде переглянути цільове призначення цих об'єктів. Зокрема, Микола Клочко має свої пропозиції щодо нового корпусу футбольного центру «Барса». Можна було б просто віддати під частину під обласну лікарню, коли буде побудована, яка буде обслуговувати, в тому числі і футболістів. Бо, знаєте, нема сенсу тримати лише для футболістів величезну площу, в той час, як у нас не вистачає площ в обласній лікарні. Фінансовий песимізм Миколи Клочка має підстави. Діючий бюджет не є реалістичним, а в умовах навіть неоголошеної війни доведеться економити. В той же час податківці звітують, що збір податків та платежів за січень і лютий цього року, попри складну економічну та політичну ситуацію в державі, має позитивну динаміку. На Сумщині лише за останні два місяці поточного року збір податків і платежів до бюджетів всіх рівнів склав близько 900 мільйонів гривень. Зібрано, порівняно з аналогічним періодом минулого року, 13-го, більше як на 100 мільйонів гривень. Більше. Було забезпечено певне зростання надходжень до місцевих бюджетів. Цифри не дуже великі, там менше 10 мільйонів гривень, але це плюс, а не мінус. Певне зростання, певна стабілізація відбулася по єдиному соціальному внеску. І це не зважаючи на те, що фонд заробітної плати зменшився в цілому по області на 3,5%. Тим не менш, в області характерним залишається уникнення від оподаткування і різноманітні схеми відкатів. З початку року за цими порушеннями відкрите не одне кримінальне впровадження. Протягом цих двох місяців порушені певні кримінальні провадження і по незаконному обігу підакцизних товарів, і по формуванню податкового кредиту, мінімізації сплати податків за допомогою тіньових схем. Крім того, активізувалася робота по тим справам кримінальним, про які ми з вами вже говорили навіть там минулого року. Це ті справи, що стосувалися під ремонту доріг, ремонту парку Кажедуба, театру. Порушені кримінальне провадження по епізодам, які мали відношення до Федерації футболу Сумської області. Там теж схема дуже проста. Гроші передаються на підрядника, підрядник передає їх на фіктивне підприємство. Тобто закриття цих корупційних схем – невичерпне джерело поповнення бюджету. Однак поживемо – побачимо. Поки що рано робити якісь прогнози. Єдине, що можна сказати – легітимність нового очільника обласної ради не викликає сумнівів. Інша справа – обласна адміністрація. Її головою призначений Володимир Шульга, народний депутат від «Батьківщини», відомий організацією КВК та ночівлі у будинку обласної державної адміністрації. Він також презентував себе і власне бачення перед журналістами. Головними пріоритетами він визначив покарання винних у порушенні прав громадян, боротьбу з корупцією та сепаратизмом в регіоні.
можу запевнити, що всі люди, які віддавали злочинні накази, і ті, хто їх виконували, вони будуть притягнути до відповідної відповідальності. На сьогоднішній день немає в суспільстві спецзагону «Беркуту», він розформований. І по кожному працівнику, який перебував під час подій на Київському Майдані, проводиться додаткова перевірка. Хочу закликати всі політичні сили в області до спокою. І хочу заявити, що влада буде жорстко реагувати на антиукраїнські, на антиурядові і антинародні прояви, які можуть окремими елементами розпалюватися на Сумщині. Зробив Володимир Шульга і перші кадрові зміни. Нині зі своїх посад пішли голова обласного управління молоді та спорту та заступник губернатора Сергій Слизький. Місце останнього запропоновано 30-річному кандидату наук Андрію Крамченкову, завданням якого буде складання стратегії розвитку Сумщини. Ми будемо займатися тим, щоб розробити стратегію, стратегічний розвиток міста Суми, визначення пріоритетів промислового розвитку. Я думаю, що ми будемо залучати фахівців з університетів, перш за все, ми будемо залучати, якщо буде на це змога і політична воля, будемо залучати іноземних фахівців до розробки цієї стратегії. Відкидати попередній досвід – це дуже, дуже нерозумно. Звичайно, ми на неї подивимось, ми її розглянемо, але будемо розробляти нову. Боротьбу ж із корупцією у бюджетній сфері голова обласної адміністрації почне із щомісячного оприлюднення на офіційних веб-сайтах звіту комунальних установ щодо здійснених ними закупівель, в тому числі тих, які не потребують тендеру. А тепер про те, у чому у мене виникли сумніви. Перше, у нового очільника області немає досвіду державного або корпоративного управління. А друге і головне, він депутат Верховної Ради, мажоритарник, і має скласти свої повноваження. Таким чином, правляча коаліція позбавиться ще одного штика, а більшість зараз не є стійкою. Якщо він цього не зробить, а він, скоріше всього, цього не зробить, то чим нинішня влада краще від попередників? Хоча, можливо, це призначення має тимчасовий характер, так само, як і ініційоване у свій час Володимиром Шульгою попереднє захоплення обласної адміністрації. Ну, дадуть йому переночувати у будинку, а потім прийде міліція, пардон, інший голова обласної державної адміністрації. На відміну від обласної ради, зміни у керівному складі міської ради важко назвати легітимними. Ось що цікаво. У Києві та у Сумах Майдан боровся проти центральної влади, бо та втратила легітимність. У Сумах після добровільної відставки Геннадія Мінаєва склалася ситуація певного вакууму. Виборів мера у Сумах 25 травня, як вимагав Майдан, не буде. Виконує обов'язки мера офіційно керуючий справами Віктор Волонтерець, а де-факто секретар міської ради Олександр Лисенко. Ключові посади у виконкомі також віддані представникам колишньої опозиції, об'єднаної опозиції. Перший заступник міського голови Володимир Войтенко представляє Батьківщину. Іван Бортник – людина Олега Медуниці. Степан Пак, умовно кажучи, представляє рух. Тобто міський уряд аж ніяк не є коаліційним, але обіцяє бути прозорим. Нова влада і новий виконавчий комітет буде більш прозорим, ніж навіть попередня влада. Доступ до публічної інформації в частині публікації і протокольного відображення по доступу усіх протоколів виконавчого комітету, протоколів сесії, протоколів усіх засідань постійних комісій. Серед пріоритетів нового виконкому, крім прозорості, ремонт магістральних та внутрішньоквартальних доріг, а також збільшення капітальних видатків на галузь охорони здоров'я. Але почнуть із аудиту комунальних підприємств міста. Перевірятимуть не самі, а за допомогою фінінспекції та прокуратури. Почнуть шлях Рембуду, Електроавтотрансу, міськводоканалу та комунального підприємства «Сумажитло».
ще не будучи секретарем міської ради, фракція «Батьківщини» за моїм очолюванням готувала документи про те, щоб скасувати діяльність цього підприємства. Тому що незаконно подовжені її повноваження в прошлому році, у нас це визиває такий не то, що легкий шок, а просто ми не розуміємо, як керівництво, попереднє керівництво міста могло допустити цю ситуацію з цим підприємством. 4 мільйони на місяць отримує підприємство, 40 мільйонів – це більше 40 мільйонів – це на рік. За такі кошти можна було весь, майже весь, ну не весь, хай, жилий фонд, але дуже багато можна було зробити. Розберуться в мерії з ліфтовим господарством та перевізниками сміття. Серед головних завдань називають ремонт доріг. Тендери на ремонт доріг магістральних у нас проведені, і ви бачите, що ми вже починаємо їх ремонтувати. Зараз про внутрішні квартальні дороги, на які в цьому місяці, в цьому році виділяється також 7 мільйонів гривень. Ми мусимо швидко провести зараз, швидко дуже провести ці тендери, щоб ми до початку літа могли вже приступити до цих робіт. Крім того, планується збільшити видатки і на міську галузь охорони здоров'я. Ми знімаємо кошти з кортів, центральний парк 2,5 мільйона. Ми знімаємо кошти з ремонту судів, із ремонту міліції, із ремонту прокуратури. І ці кошти направляються наступним чином. 2,5 мільйона ми направляємо на придбання рентген-апарату в центральну лікарню. Рентген-апарат та новий ліжковий фонд отримає дитяча лікарня по вулиці Дем'яна Коротченка. Збільшить видатки і на дитяче харчування з 3 гривень 60 копійок до 5 гривень. Словом, поки що від нової міської влади ми маємо певні декларації і непевне бачення майбутнього розвитку міста. На минулому тижні в різних регіонах України і, власне, в Криму в першу чергу відбулося декілька акцій сепаратистського характеру, інспірованих Кремлем. З іншого боку, у тому обуренні, яке зараз ми спостерігаємо в декількох регіонах, слава Богу, що в Сумах такого немає, тим не менш вони мають певне підґрунтя. І, на мою думку, все це пов'язано з нівелюванням ролі місцевого самоврядування, з несамостійністю регіонів. І щоб поговорити на цю тему, ми запросили Марка Абрамовича Берфмана, добре відомого вам як нашого незмінного експерта. Крім того, декілька років ви були і головою обласної ради, і я думаю, що кращого експерта у нас немає в цій сфері. Марк Абрамович, от як ви думаєте, все-таки в чому причина от цих от сепаратистських настроєнь, які битують в нескольких регіонах? Одновременно, понятно, що тут велика роль, скажімо так, ФСБшних акцій, але, тим не менше, вони знаходять почву. Причин, по которым происходят нынешние события, конечно, очень много. И стратегических, и тактических, и иногда случайных. Но я считаю, что основной причиной, которая сегодня создает проблемы в областях, является причина того, что реформа 2004 года по конституции, которой мы вернулись сегодня, это была половина реформы, то есть первый этап. И уже были тогда наработаны предложения по местному самоуправлению, реформирование которого позволило бы местному самоуправлению стать действительно силой, развивающей отдельные регионы и отдельные населенные пункты. Вы имеете в виду и ратификацию уже на государственном уровне, по-моему, не ратификована до сих пор у нас Европейская хартия местного самоуправления и адаптация к ней нашего законодательства и плюс передача не только полномочий на места, но и ресурсов. Вот это имеется в виду? Это был документ, носил комплексный характер. Он касался не только местного самоуправления, он касался и областных администраций, и вообще принципа построения власти на местах
в Украине. И я должен сказать, что в мае 2005 года состоялся съезд депутатов всех уровней в зале «Украина», который отшлифовал предложение в области, вот в Сумской области, при подготовке этого съезда было проведено совещание и предложения принимались от всех Галиврат, депутатов всех уровней. Мы написали 17 или 18 предложений, точно так же работали и другие города, районы, области. И на этом съезде были высказаны совершенно конкретные предложения, которые дали бы возможность местного самоуправления стать действительно движущей силой развития региона. А если вот в двух словах, в чем конкретно? Ну, с чего начинались эти предложения? Эти предложения начинались с того, что в государстве должен был принят закон об основах региональной политики. Этот закон должен был отразить взаимодействие регионов и центральной власти. Но самое главное не это, главное в другом. Это должно было для всей страны быть переходом от отраслевой модели развития к региональной модели развития региональной. Имеет ли это отношение к так называемой федерализации или нет? Вы знаете, на мой взгляд, в условиях Украины об этом не надо разговаривать. Дело в том, что в нынешних условиях федерализация – это просто уничтожение государства. Угу. А если мы выберемся на приличный уровень, то она станет настолько неактуальной, что о ней никто абсолютно и не вспомнит. То есть, но я так понимаю, что эта тема поднимается сейчас, чтобы избавиться от власти Киева, потому что вот эта вот вертикаль, воткнутая в очень нежные места, она достала всех уже. Эта вертикаль немножко напоминала шампур, знаете, на которой все нанизано, и не очень уютное дело. Но вот этот переход к региональной модели развития прошли все унитарные страны в разные годы, унитарные страны Европы. И результат усиления местного самоуправления и повышения заинтересованности регионов в собственном развитии. Но вместо этого мы вдруг получили реформа, да? административную реформу в исполнении Бессмертного и его земляков. Это было которая в конечном счете уничтожила и местное самоуправление, и административную реформу. К сожалению, это все привело к тому, что у нас вот это десятилетие с полным правом нужно считать время упущенных возможностей. Возможности были уже сейчас находиться на очень приличном уровне. Были все для этого предпосылки и все предложения. Но этот закон об основах региональной политики, он болтался по Верховной Раде в нескольких уже редакциях и так далее. Но вдруг, в 2013 году нам предлагают концепцию развития местного самоуправления. Как будто надо начинать все с нуля. Вот тут-то все прошло формально, и, откровенно говоря, судьбу вот этого обсуждения я так и не знаю. Поэтому меня очень удивило и испугало, когда вдруг в бегущей строке, я не помню уже какого канала, я прочитал такую вещь. В Украине началась админреформа. Вот тут я говорю уже совершенно точно. Это точно, с чего нельзя и не надо начинать. Ну вот на мой взгляд, Марк Абрамович, вот сама по себе идея административной реформы, она может быть сейчас реализована в каком контексте? В контексте, ну, например, реформирования самой системы власти. То есть если мы отдаем в регионы, в область,
деньги для того, чтобы она, ну, обеспечивала сама себя и не просила, не бегала по министерствам, выпрашивая там дотации, субвенции на реализацию каких-то региональных проектов. В этом случае возникает необходимость реформирования самой системы власти. То есть мы от обладминистрации переходим к исполкомам при областным советам. Прав ли я здесь? Дело заключается в том, что админреформа проходит у нас под совершенно другим лозунгом. Под лозунгом создания самодостаточных громад. Это все равно, как из миллиона нищих сделать одного Рокфеллера. Это абсолютно невозможно. Административная реформа может иметь своей целью, единственную цель – улучшение обслуживания населения. Для этого надо прежде всего, прежде чем начинать админреформу, вот сейчас говорят, давайте сделаем самодостаточный сельский совет, где будет жить 5000 человек. Сегодня средняя численность сельского населенного пункта в Сумской области тысячу человек. Тысячу. Значит, если 5000, мы должны 80% сельских советов уничтожить. Да, это можно сделать. Что из этого получится, если учесть, что у нас на генетическом уровне к вот таким вот реформам есть уже хорошее неприятие. Да, ну, посмотрите. Иммунитет. Начали укрупнять колхозы, появились неперспективные. Но я помню вашу фразу, ни одна из реформ не приносила позитивных изменений. Абсолютно правильно. Поэтому, если говорить об админреформе, а этот разговор на сегодня совершенно преждевременен, то начинать нужно с принятия закона об административных услугах. И там должен быть принцип. Государство обслуживает своего гражданина, а не гражданин государства. Я уже несколько раз приводил такой... То есть ты приходишь в одно место, получаешь весь комплекс услуг, а не бегаешь из одной станции в другую, это, или как? Это полумера. Мера такая. Тебе 60 лет, и ты получаешь пенсию. И никуда ты не ходишь. Потому что все, что о тебе, о твоих заработках, все знают государственные учреждения. И ты в крайнем случае можешь написать разрешение об использовании для этих целей твоих персональных данных. Они должны собрать все. Если у тебя появятся вопросы о размере пенсии, ты можешь это дело проконсультировать, это твое дело. Изменились какие-то условия? Меняются, совершенно меняются размеры выплат и так далее, и так далее. Все о тебе все знают. Зачем тебе ходить? Вот тогда я в глухом селе получаю пенсию, получаю выплаты, проводится диспансеризация, то, что необходимо делать. То есть, прежде всего, административную реформу нужно долго готовить, и причем я не уверен, что все области одновременно придут к такой, к такому состоянию. Допустим, Сумскую область реформировать в этом отношении – это одно дело, а, допустим, Закарпатье – это абсолютно другое. Да, или хотя бы там Ивано-Франковскую область, да, где... То есть это сегодня вторично, с админреформы не надо начинать, ничего мы не сэкономим на этом двух-трех человек. Хорошо, такой вопрос. Взаимоотношения центра и региона, района, города с точки зрения финансовой? Ну, надо начать прежде всего с точки зрения идеологии власти. А идеология должна быть такая. На территории области есть избранный населением области областной совет. Этот областной совет формирует исполнительный орган. Облисполком, будем говорить так. И облисполком имеет функции полномочия областного правительства. Будем, ну, в тех вопросах, которые имеются. Причем
вот эти вот кошики, первые, вторые, полномочия централизованные, все, что на территории области происходит, за исключением нескольких там служб, может быть, безопасность, может быть, какие-то... Ну, армия, может быть, да. Армия, безусловно, да. Это вообще государственная. Угу. И поэтому нужно откорректировать два закона. Закон о местном самоуправлении, закон об администрации. И, кстати, это дело было запланировано вот той реформе, о которой я говорил, при которых областные администрации выполняют роль координатора работ общеукраинских Как контролирующий орган, да. Я так понимаю. И соблюдение законов всеми органами власти на территории. А областные советы являются правительством. В этом случае, а вообще районных администраций в той реформе вообще не предусматривалось. Вот где возможность, так сказать, посмотреть на численность и так далее, и так далее. И это первое, что необходимо сделать. То есть идеология должна быть сделана такая. За все отвечают люди, которых избрали на этой территории, угу. которых не прислали откуда-то, угу. которые никому не известны, которые сами ничего на территории. И тогда, если есть какое-то недовольство, оно выливается уже не на центр в Киеве, а выделяется на местных деятелей, которые можно просто-напросто сместить. Да. Знаете, как бачили очи, що купували їжці, тепер хоч повилазьте. Это уже из классики. А дальше вопрос такой. Принципиальнейший вопрос – изменение межбюджетных отношений. И это потребует полной переделки соответствующего раздела бюджетного кодекса. Что она должна предусматривать? Все деньги, заработанные на территории, буду говорить не региона, а области, мне так удобно. Да. Все это деньги области. Считаем, сколько нужно на общегосударственные нужды. Всех денег. И говорим, нам нужно столько-то миллиардов. Так, всего 45 миллионов населения в Сумской области, 1,2. Разделили, помножили, я должен отдать на общегосударственные нужды столько-то. Все остальные деньги – это мои деньги. Сегодня формально существуют прямые взаимоотношения Минфина с районом. Так вот, в первый же год, когда вышел новый бюджетный кодекс, прямые взаимоотношения выглядели так. На двери в Минфине было объявление. Представители районов министерства не принимают. То есть надо работать через область. Область не имеет формально никакого отношения к районному бюджету, ибо это утверждено Верховной Радой именно для этого района. Но область отвечает за то, чтобы в этом районе не было задолженности по заработной плате. Угу. Ну разве это не юмор? У нас унитарное государство. Поэтому мы должны утвердить уровень минимальных социальных стандартов, которые государство должно обеспечить все население. Угу. И тогда возникнет вопрос, что у тех, кто зарабатывает больше, чем тратит, надо что-то еще забрать. Угу. Надо забрать, и уже каждый будет знать. Вот эти живут за счет своего труда. А вот этим надо помогать. А вот этот глава... Так это все равно тот же самый подход формульный. Нет, абсолютно нет. Социальные стандарты, в общем-то, это не совсем то, что мы называем. Мы не говорим о социальном стандарте в денежном только выражении. Есть закон, это отдельно. Это понятно, это и доступ до услуг различного рода. Но дело заключается в том, что если к председателю облсполкома или какому-нибудь чиновнику из полкома придет инвестор, и он будет знать, что этот инвестор принесет деньги, то он будет за него держаться руками и ногами. Что происходит сейчас? Если приходит инвестор, и инвестор приносит сегодня в область, в консолидированный бюджет деньги, то на следующий год области уменьшают дотацию или увеличивают изъятие. Да.
То есть те области, которые этим не занимаются, спокойно себе получают дотацию в нужной... И живут иногда не хуже, чем те, кто зарабатывает. Всегда не хуже. Но те, кто зарабатывает сами, у тех еще существует риск невыполнения собственных доходов. То есть мы создали систему иждивенчества. И с этим надо бороться. Но дальше эти деньги должны расходоваться очень грамотно. У нас не должно... Вот в чем задача депутатского корпуса всех уровней? Это вызначение приоритетов. Можно эти деньги пустить туда, а можно эти деньги пустить сюда. И давайте, ребята, подумаем, что лучше будет для людей. И уже поэтому мне кажется, что органы местного самоуправления должны состоять из людей, умеющих выбирать приоритеты. Это, как правило, не партийные деятели, это, как правило, успешные бизнесмены, руководители предприятий и так далее, и так далее. И что самое обидное, в 2005 году это все было наработано до деталей. До деталей, согласовано с областями, с районами, с городами. И все пошло на смарку. Поэтому, если мы хотим сделать Украину успешной, мы должны сделать так, чтобы каждый гражданин Украины был заинтересован, чтобы страна была успешной. Каждый. По своему служебному положению. То есть нужно переходить уже на цивилизованные методы. А то, вы меня извините, но у нас уже несколько лет было так, чтобы теплый туалет в школе построить, нужно было включить в перечень, который чуть ли не кабинет министров утверждал. Но это абсурд. Сегодня Хорошо. Этого быть не должно. Спасибо, Марк Авраамович. Реформа та посилення ролі місцевого самоврядування має стати надійною гарантією від сепаратизму, але не від військової агресії, яка зараз несе загрозу і нашому регіону, де, слава Богу, сепаратизму поки що не помітно. Навпаки, люди готові захищати незалежність своєї країни, записуючись добровільно до війська. На даний час 500 68 сержантів-солдатів записалися, добровільцями прийшли без виклику по повістці, і 180 офіцерів, які прийшли, залишили свої дані, виявили бажання по першому сигналу з військового комісаріату на мобільний телефон або на міський, вони з'являються і готові йти, якщо потрібно буде, на укомплектування команд до військових частин, відповідно до планових завдань, які будуть поставлені. У разі небезпеки на службу викличуть військових, що перебувають у запасі. Це приблизно 30 тисяч сержантів та 8 тисяч офіцерів. Не залишають сумчани турботою і підшефних військових у Криму. Сьогодні вночі доїхала наша машина від нашої громади міста Суми з тими продуктами і з тими речами, які збирали не тільки депутати Сумської міської ради, але й вся громадськість міста Суми. Продовжується збір коштів на підтримку сьогодні як сімей, і так і заблокованої частини цих військовослужбовців. Лише за кілька днів 2 тонни провізії та близько 20 тисяч гривень зібрали мешканці Сум для підшефної мерії військової частини у Севастополі. Левова частина допомоги – від бізнесменів. Готовність віддати життя за свою країну, готовність служити своїй вітчизні – це чудові почуття. І хотілося б, щоб вони були реалізовані не в військових діях, не на війні, а в мирному житті. Всього найкращого. До побачення.